Сміттєва проблема і надалі дошкуляє краю. Сміття ми маємо стільки, що ні закопати, ні втопити, ані спалити його вже неможливо. Торік на Хмельниччині місцеві вдалися навіть до блокади єдиного в районі паспортизованого сміттєзвалища, що знаходиться у Золотареві. Люди нарікали, що туди звозять сміття з усього району. Однак тоді вдалося місцевій владі знайти компроміс із людьми і цю проблему вирішити. Щоправда, частково. Привели в порядок, знайшли 35-тонного гусеничного трактора, який мав можливість зштовхнути оце сміття від дороги в прірву, але на цьому, на превеликий жаль, і зупинилися, тому що для установки сміттєсортувальної лінії, або навіть якщо говорити про сьогоднішні сміттєпереробні заводи, мова далі не заходила. Чому? Тому що в першу чергу це був негатив народу, який строго відносився до того, щоб будувати. Протягом року керівники району навідалися до кожного куточку Хущини і вели діалог з тамтешніми, аби спільно прийти до мети. Однак марно. Ніхто не бажав у себе на території, на якій проживає, виділяти земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного комплексу чи зведення сортувальної лінії. Про полігон взагалі мова вже і не йшла. Ми були, здається, разом з вами у Венгрії, ми недавно були і у Республіці Польща. Там інтегрований підхід до технології, яка на сьогоднішній день є. І оці технології строго тримає під контролем відповідна служба, і допуску викиду у навколишнє середовище трошки більше, ніж дозволено, тих чи інших інгредієнтів строго заборонено. Тому хотілося б, щоб ось така технологія прийшла і до нас. Поки громада району не зрозуміє, що проблема сама не зникне і що саме в їхніх руках її вирішення, доти сміття не зникне. Не стоїть питання про те, що зробити звалище сміття. Стоїть питання про те, щоб установити сміттєсортувальну лінію. У нас є налагоджені контакти із представниками Львова, які готові будь-який період часу вийти в той чи інший населений пункт. Вже є певні напрацювання із нижнім селищем, тому що вони мають приблизно територію земельної ділянки, де можна було встановити оцю сортувальну лінію, але в межах тільки їхнього куща. Голова ради додає, що добре було такі сміттєсортувальні майданчики спорудити у різних напрямках району, адже таким чином проблему цілком ймовірно рушити з мертвої точки.